Привіт, друзі! Вітаю вас у школі Меліарт! Давайте намалюємо різдвяний віночок. Тепер розмалюємо. Жовтий. Помаранчевий. Блакитний. Рожевий. Червоний. Зелений. Час блискіток. Спочатку акуратно нанесемо клей. А тепер посипемо блискітками. Зайве струшуємо. Вау, дуже круто вийшло! Якщо тобі сподобалось це відео, жми червону кнопочку «Підписатися» та дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Побачимось!